Уболівальників просять прийти за 15 хвилин до матчу. Вчасно дістатися до нового стадіону наступного вівторка зможе кожен охочий. 15 листопада на Євроарені відбуватиметься футбольний матч між Україною та Австрією. І у місті курсуватиме додатковий транспорт. 33 великі автобуси та 30 тролейбусів довозитимуть вболівальників якнайближче до стадіону. Для цього створять 3 трансферні зони з площі Петрушевича від кінотеатру Довженка та з пагорба Слави. Транспорт вирушатиме до Стрийського автовокзалу. Окрім того, доїхати до стадіону можна буде і звичним громадським транспортом. Міські автобуси номер 18, 37, 71, 57 та 7А курсуватимуть за своїми маршрутами.